Доброго здоров'я всім, друзі! Ну що ж, сьогодні неділя, класна схожа погода після дощів, холодів і так далі. Я знаходжусь зараз на провірці пасток, заїхав до першої пастки, яку я виставив 26 квітня. Погоди не було, ну три дні десь зараз погоди, ну і що тут можна сказати? Результат є, є перший рій, і рій вже працює, не знаю, правда, коли він залетів, я десь пару днів тому був, то не було ще бджіл, але зараз вони вже є, і видно, як рій працює. Піднімлюсь ближче, подивимося, як працює рій. Інтрига зростає, так як перша пастка для бджіл вже спрацювала, в ній є рій. Йду перевіряти інші. Ну і не знаю, чи є щось там, чи ні. Три дні тільки хорошої погоди. Ось так. Ну що ж, прямую далі. Так, друзі, я біля другої паски для бджіл. Трішки її розчистив, є розвідниця, але заросло чітко. Буду чекати рою. Я біля третьої паски, ту, яку я зробив з паперової туби або труби. Що тут можу сказати? В ній працює рій. Потепліло і пішли герої. Ось так, друзі. Рій працює чітко. Літають. Видно бджілку зубніжку, значить рій почав чітко працювати. Друзі, є два рої. Ну, будемо чекати ще. Ось так. Що можна сказати? Можна робити висновок, що оформивши маленькими вощинками і старою вощинкою одною з язика, на неї швидше пішли бджоли, як в забиту вже скомплектовану пастку з рамками і вощиною. Поспостерігаємо, як працює ось цей рій.
Приємно, коли є результат, коли не марна праця, яку всі пасічники стараються і вкладають в таку справу, як ловіння роїв. Це приємно і чудово, коли в твою пастку для бджіл, яку ти зробив сам, попадається рій, хороший рій. Інколи затрата якогось вільного часу, але який приємний результат, коли ти бачиш ось таку красу. Працюють бджоли у твоїй пастці для бджіл. Це приємно. Так що ніколи не лінуйтесь. І взявшись за цю справу, ніколи не розчаровуйтесь. Завжди буде результат. Тільки терпіння і час. І все буде. І головне, не боятись починати щось робити. Закінчується сьогоднішній похід, провірка пасток для бджіл. Звичайно, приємно, що є результат після холодів. Є два рої, поки що, надіюсь, не останні. Це вже тішить, так як є, можна сказати, дві сім'ї. Два рої, які б мали, можна сказати, загинути десь зимою, будуть мати своє нове житло. Ось так. Приємно. Звичайно ж, приємніше ще хочеться подивитись, які рої силою. Ну, по тому, як працює бджілка, можна сказати, що рій хороший. Багато трутня, значить, рій досить хороший. Побачимо, коли буду переселяти його у вулик. Що ж, друзі, будьте здорові, не хворійте. До нових зустрічей.